Добрий вечір вам, малята. Любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою Берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Купальський вінок. У купальську ніч польові та лісові трави набирають виняткових чарівних властивостей, великої лікувальної сили. І ще не скоро сонце покажеться на небі, ще триває купальська ніч, а знаючи жінки, вже крадькома, щоб їх не побачили, ідуть до лісу збирати зілля, яке в цю ніч набуло виняткових чарівних і цілющих властивостей. Молоді дівчата збирали зілля для кохання – тирлич зілля, сон траву, ромен зілля, васильки. Вранці, як тільки розвиднеться, дівчата йшли гуртом до лісу та в поле збирати квіти для вінків. Найголовніше для вінків – барвінок. З лісових квітів ще збирали ромен зілля, боркун, материнку, чебрець, нечуй вітер, братки, а з польових – волошки, мак, сокирки, колоски хлібних зел, а з городніх – любисток і м'яту, чорнобривці, ласкавці та кудрявці. Зібравши досить різних квітів, вони йшли до річки або прямо в лісі, сідають колом і плетуть вінки. В деяких місцевостях дівчата плели вінки напередодні купайла. Кожна дівчина мала сплести 2 вінки. Далі проводився своєрідний хоровод із вінками. Дівчата повільно йдуть одна за одною, піднімаючи до сонця вінки, які тримали в обох руках. При цьому вони підтанцьовували, співали купальських пісень. Дівчата ховали свої вінки, щоб хлопці не викрали, бо то поганий знак. Виплітали вінки і, прикріпивши до вінків запалені свічки, дівчата пускали їх на воду. Котрий вінок пропливе і свічка не згасне, у тієї дівчини доля буде щасливою. Якщо він крутиться на місці, то ще дивуватиме, а як потоне, заміж не вийде взагалі. Якщо ж вінок підпливе далеко-далеко і пристане до якогось берега, дівчина піде заміж саме туди. Також, якщо вінок плавав по центру річки, вважалося, що рік пройде без значних змін, а якщо його прибило до берега, буде біда. Часто хлопці намагаються зловити вінки дівчат, але не будь-які, саме коханою. Пари могли заздалегідь домовлятися про те, яким буде вінок. Дівчина додавала характерну квітку чи особливу свічку. Усе це тому, що якщо хлопцю вдавалося зловити подібний вінок, діставшись до нього вплав чи на човні, це вважалося доброю прикметою для їхньої подальшої долі. Співали таких пісень: «Гейна Івана, гейна купала, красна дівчина долі шукала, квіти збирала, віночок вила, долі водою його пустила, полинь віночку по бистрій хвилі, поплинь під хату, де живе милий, поплив віночок долі водою, серце дівчини забрав з собою». Повернувшись додому на світанку, дівчата, ті, які не пускали на воду свої вінки, знімали їх та зберігали впродовж року. Сплетені вінки були з цілющих трав, і їх використовували як лікувальні засоби від простуди, пристріту, щоб знімати уроки, ну і при інших потребах. До світання дівчата поспішали до криниці набрати чарівну купальську воду. З цієї води та з чарівного зілля мати робить своїй доньці купіль. Мати миє доньці голову, промовляючи чарівні слова. Після цього вся родина ходила по росі,
а мати з донькою качалися в ній. Мати обов'язково набирала купальської роси в пляшечку, найкраще росу з капусти. Після дійства біля криниці всі підіймаються на пагорб, щоб зустріти сонце. Вогнище вже більше не підтримують, воно само поступово гасне. На пагорбі проголошуються славні сонцю, подяки Богу за життя і молитви на добрий урожай. А тепер казочка малята. Хазяйка Лисої гори. Красуня неймовірної вроди прилетіла на мітлі до палацу терему і, сотворивши вогнений круг на темно-синьому небі, шмигнула у розлогий комин. Опинившись у великій залі, вона поправила розтріпане вітром волосся, схилилась у поклоні перед своїм хазяїном. Він ніжно обняв її і запитав: «Чи все готово, моя господине, до прийому гостей?» «Так, мій повелителю, близько півночі почнуть прибувати наші гості». Тричі сплеснувши у долоні, вона підізвала служку, який подав велику золоту чашу. «Тобі треба набрати сил, володарю, випий напій із крові навернених грішників». Вона дзвінко розсміялася. «Ніщо так не бадьорить тіло, як кров нових грішників напередодні Вальпургієвої ночі». Босоркан узяв чашу із рук Діяни, зручно вмостився на величезному золотому троні і заходився, вживаючи, мружачись від насолоди, звабне тріло. Діяна ж піднялася у свої покої, щоб приготуватися до зустрічі гостей. Вона сіла перед великим кованим дзеркалом. Її погляд зупинився на відображенні, і відьма сумно усміхнулася. 700 років я дивлюсь на це відображення і радію життю. 700 років тому я зробила свій вибір не сама. Ні, це ви, смиренні, мерзенні людці, загнали мене у відчай і заставили боронитися. Тепер збирайте плоди ненависті, якими я вас годую уже 700 років. Діяна відкинула на плечі своє розкішне волосся і стала його розчісувати та вкладати у величну зачіску. Було це чи не було? А чи піском намело, не знаю, але від людей чула і вам переказую. Сталося усе в часи правління київського князя Мстислава Романовича Старого. Так от, в передмісті княжого граду Києва, що Подолом зветься, жила собі одна сім'я. Чоловік рибалив, жінка продавала на ринку дніпровську рибу та з того жили. Мали одну дочку. Звали її Діяна. Добра була дівчина, привітна, працьовита. А от вродою не вирізнялася. Не скажу, що була страшна. Ні, скоріше, якась непримітна. Але що вже була за господинонька? Акуратна, завжди чистенько вбрана. Сорочки собі та людям на замовлення вона вишивала такі, що очей не відведеш. Так кольори вміла підібрати, що пишні ружі та синьокі волошки німби живі на полотно зійшли. А ще вміла спідниці в такі тоненькі складочки викладати і праником запрасувати, що диву люди давалися. Як то таке можливо? Батько з матір'ю пишалися в неї. Прийшла пора дівчину заміж віддавати. Її подруги давно заміж повиходили і діток своїх бавили. До Даяни сватилися, хіба що у дівці чи старі хлопаки. А дівчина уподобала собі Бояна, княжого дружинника.
Боян же був закоханий у Росаву, дочку подільського коваля. Він і не здогадувався про прихильність Діяни. От одного разу, після приходу чергової свахи, що сватала дівчину за удівця з трьома дрібненькими дітьми, батько вирішив віддати її заміж. Чоловік був працьовитий, непитущий, мав невеликий млин на Подолі. Завжди дочка буде мати хліб і до хліба. А що коло діток і по господарству роботи багато, ну то дочка до праці навчена. Нічого не відповіла Діяна на батькові слова. Нічого, пішла на свою половину та й зайшлася гіркими сльозами. Ліпше за милим тужити, як з нелюбом жити. Посумувала 3 дні, а далі пішла до баби Відани за порадою. Стара, як світ відьма, Відана жила біля підніжжя Хорієвої гори у густому лісі. «Доброго дня тобі, бабусю!» – привіталася і в пояс поклонилася Діяна. «Доброго дня і тобі!» – проскрипіла хриплим голосом Відана. «Давно в мене гостей не було. Бачу серце твоє зранене коханням. Не поможуть і чари, як то кому не до пари. Чого ж ти від мене хочеш?» «А хіба не ти приворожила Бояна до Росави?» «Та ні, Росава сама без мене обійшлася, усім серцем своїм щирим Бояна покохала». «Я теж його люблю, а він на мене й не гляне. Допоможи бабусю його до мене навернути». «Проти кохання йти – то є великий гріх. А на що ти готова піти?» «Як треба, то я готова душу дияволу продати, лише б за коханого заміж піти», – сказала, руки у кулачки стиснула і нічкою топнула. «Гаразд, – відповіла відьма, – навчу тебе, що робити, але за все у цьому світі є своя плата. Питаю ще раз, яку плату ти готова покласти на вівтар свого щастя?» «Душу готова дияволу віддати, лиш би з коханим бути», – твердо відповіла дівчина. «І не будеш жалкувати за втраченою душею?» «А пощо вона мені здалася? Вікувати з нелюбом і плакати до самої смерті?» «Гай-гай, дай серцю волю, заведе в неволю», – сумно промовила Відана. «Що ж, навчу тебе, як діяти. Та пам'ятай, що зворотньої дороги немає ще». Вона трохи подумала, поправила хустку на сивій, як попіл голові, і продовжила: «Коханим може бути і не Боян. Не Боян». «Та кажи уже, що маю робити?» Яну розривала нетерплячка, і вона не надала значення останнім словам відьми. «Довго казка мовиться, та не скоро діло твориться. Навчила стара відьма, що і як робити. Повернулася Діяна додому надвечір. Ні слова до батька-матері не промовила. А як тільки благословило сонце новий день, пішла до кушніра Велизара і вмовила продати їй чорного півня. 7 місяців годувала його відбірним пшеничним зерном. Чорний півень, якому виповнилося 7 років, зніс яєчко з порошок. Це буває раз у 100 років. Спочатку Діяна це яєчко випарила у кузяку в бані за піччю. Потім впросила ропуху 3 дні вигрівати яєчко. Опісля взяла його під пахву і носила ще 7 тижнів. Через 7 тижнів на початку червня вилупився із споришка Василіск. Це було живе жахіття. Голова у нього півняча із гребенем, крила драконячі, пазурі тигрині, а хвіст як у ящерки.
Увесь Василіск був синьо-зеленого кольору, покритий блискучою лускою. Погляд Василіска перетворює кожного, хто глянув йому у жовто-зелені очі на камінь. Отруйне дихання Василіска. Від нього засихає трава, тріскаються скелі, птахи та звірі падають замертво, надихавши цього отруєного повітря. Діяна стала мачухою Василіскові, і він виконував будь-які її бажання. Коли Василіску сповнилося 7 днів, він попросив Діяну винести його у чисте поле. Попивши води з-під осики, Василіск перекинувся через себе 3 рази і перетворився на великого дракона, який одразу зжер 3 корови, що паслися неподалік. Діяна не злякалася чудовиська, а ніжно погладила йому шию. Чудовисько схилилося перед нею і промовило: «Раз у 7 днів, моя господине, відпускай мене на волю, щоб я міг поїсти і вдосталь погуляти і набратися сил. Решту часу я буду при тобі і служитиму тобі до віку. Ти готова мене прийняти?» «Так, я готова», – відповіла Діяна. «Ти готова мене прийняти?» – знову заревіло чудовисько. «Так, я готова», – прикриваючись від вітру, повторила дівчина. «Ти готова мене прийняти і стати зі мною одним цілим?» «Так, я готова», – відповіла Діяна і розкрила свої обійми назустріч Василіску. «Мить!» І Василіск перетворився на марево і увійшов у дівчину, ставши одним цілим з нею. Діана напнулась, як струна тятиви лука, вигнулась у стані. Їй забило дихання, здавалося, що зупинилося серцем. Та незабаром вона відчула, що в грудях б'ється 2 серця – її та Василіска, а очі – на якусь секунду стали жовто-зеленими і шкіра синьо-зеленою, покритою блискучою лускою. Діяна відчула таку силу, таку велич свого єства, що їй захотілося співати і танцювати, і вона заспівала голосом птахи гамаюн і піднялася у незвичайному танці над землею, над Дібровою. Це було незвідане шаленство невідомих досі можливостей. «Мабуть, треба набрати звичайного вигляду і йти додому, і поквитатися із своїми недругами», порадив її голос Василіска в голові. «Так і вдіємо!» – весело промовила Діяна, опустившись на землю. З тої пори почали творитися дивні діла. Діяна не стала гарнішою, але змінилися її постави, горда піднята голова, усмішка на тонких губах. Сіра мишка стала павою. Від женихів не було відбою, а свахи оббивали усі пороги, пропонуючи руку та й серце найкращих парубків з усього Києва. Та й Боян почав все частіше заглядати до Діяни, зовсім забувши свою красуню Росаву. Незабаром він розірвав заручини і прислав сватів до Діяни. Як довго вона чекала цього, але тепер зрозуміла, що їй не потрібен той Боян. Вона доволі натішилася приниженням Росави та й самого Бояна. Вона втерла носа усім своїм недругам, подругам, які відверто насміхалися над нею. Кожна пролита нею сльоза обернулася для них негараздами та лихом, та й Росава не витримала глуму і утопилася у Дніпрі. Якось до її хати прийшла стара відама. «Маю до тебе розмову, 4 ока», – почала поштиво Відана.
Мати й батько дуже здивувалися із приходу такої дивної гості, але вийшли з хати. «Слухаю вас, бабусю», – чемно відповіла дівчина. «Маю тобі сказати, від усього відьмацького роду і нечистої сили, що роїться понад обома берегами Дніпра, що ти найсильніша та найобдарованіша відьма, яка тільки народжувалася у нашому світі. Ти не знаєш своєї сили, і я маю тебе навчити усього, що знаю сама. І що мені з того? Нащо мені твоя наука, якщо сама можу досягти усього, що тільки побажаю?» Глузиво відповіла Діана. «Так-то вона так, але маєш сповнити своє призначення», спокійно продовжила Відань. «Яке тут таке ще призначення?» – поцікавилась Діана. «Ти маєш стати нареченою, а потім дружиною Босаркана Сатани. Якщо він такий красень, як Боян», – весело зареготавши, перебила її дівчина, «то я готова хоч сьогодні приступити до твоєї науки. Сьогодні не сьогодні, але завтра на світанку чекаю тебе у своїй хижі». Низько вклонившись, вона позадкувала із хати і пішла подолом до Змієвих печер. Діана ж позвала батьків і повідомила їх, що покидає отчий дім. Залишила їм скриньку із сріблом золотом та й на світанку подалася до Відани. Тяжко зажурилися мати і батько, раді би неба прихилити, та не хилиться. Тільки надія з'явилася, що донька вдало вийде заміж, онуків будуть бавити, життю радіти, а не склалося. Достаток є тепер у хаті, худобій птиці повен двір, а радості нема. Провчилася Діяна у відьми 3 роки, 3 місяці, 3 тижні і 3 дні. Настала Вальпульгієва ніч. Діяну прибирали лісові мавки та русалки. Мавки принесли їй багату одежу. Сорочки виткали павуки із шовку та вишили нитками з щирого золота. Плахти й пояс ткали самі мавки, плітаючи симтарин траву. А русалки одягли їй на голову вінок з найкращих дніпровських купав. Тепер перед ними сяяла своєю красою найталановитіша відьма за останні 1000 років. Незабаром перед усією нечистою силою постане наречена самого Босаркана. Над сивим Дніпром розгулявся вітер. Буря, як трісочки, розгойдувала на воді великі торгові кораблі на міській пристані. Малі ж човники вода позакидала у плавні та прибережні чагарі. Поділ не пам'ятав такого ревища та глумища. Наступила Вальпургієва ніч, найбільший шабаш відьом із усього відомого світу. Усі вони зліталися на лису гору до палацу Босаркана. Сьогодні не просто шабаш, сьогодні Босаркан представить свою наречену Діяну, найсильнішу відьму усіх часів. Ніхто з нечистої сили не знав таємниці таланту Діяни. Одна Відана знала її. Але вже декілька годин, як вона з каменем на шиї спочиває у глибоких водах ріки. Така була воля Босаркана. Минуло 700 років. За вікном знову травень убрав у пишні трави лису гору та береги Дніпра. Зеленіють верби над рікою, тріпочуть над зеленим листям свічки київських каштанів на багатолюдній вулиці Хрещатик, що узвозами вуличками збігає до прадавнього подолу. З лисої гори добре видно лівий берег Дніпра, на якому розкинулися житлові масиви хмарочосів та торгових центрів. Численні мости з'єднують обидва береги Києва. Життя вирує, процвітає,
Тільки ближче до вечора небо темніє, зривається вітер, який жене бурених хвиль по руслу старезного Дніпра. Незабаром піде дощ. Може, й буде буря. Ні, таке буде буря, бо наступає Вальпургієва ніч. І шабаш відьом на Лисій горі приймають у своєму палаці Басаркан і його дружина Діяна, утаємничена подільська відьма усіх часів, яка створила себе сама. Ось так, така дивовижна, стародавня і сучасна історія. На добраніч і спокійної нічі, любі маля. Засинає наша птиця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братико чка зажмури. І на сни казкових днів місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братико чка зажмури. І на сни казкових днів Білий світ.